партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 29 серпня 1698 року у Росії Петро I видав указ, яким чоловікам забороняв носити бороду, а наказував носити європейський одяг. Усі, хто не виконував такий наказ, чекав штраф. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. 29 серпня на Тернопільщині синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненням, часом дощі, температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень 16-21 тепла. Добрий день! У Тернополі 29 серпня хмарна погода з проясненнями, часом дощі. Температура повітря вночі 11-13 тепла, вдень 17-19 тепла. 29 серпня 1958 року народився американський поп-співак Майкл Джексон. В його активі 13 премій Греммі, стільки ж разів Майкл Джексон піднімався на найвищі щаблини американських чартів продаж. Я ж бажаю вам гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на ТВ4. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.